Пані Марія – киянка. З початку повномасштабного вторгнення Росії переїхала на Закарпаття. Проживала в Берегові. На початку лютого разом з сім'єю вирішила переїхати в Ужгород. Пошуком житла зайнялась самостійно через сайти оголошень і, на жаль, потрапила на гачок аферистів. Ціна питання була завдатка 5 тисяч гривень, але я спочатку ці гроші не захотіла скидати певну цю суму, і ми зійшлися на 1500. 14 лютого приїхали в назначений час, їхали з Берегова, заплатили за таксі 1600 гривень і повністю з усіма пакунками, чемоданами, собаками, дитиною на морозі. Він відключає телефон і пише нам, що скиньте мені іще 3000 гривень, щоб я взагалі до вас підійшов. А це Анастасія, сестра Марії. Жінка розповідає, дізналась, що від дій цього шахрая постраждало чимало українців. Представився цей чоловік для мене Андрієм, але потім у соцмережах ми зрозуміли, що під цим номером телефону він уже декілька людей обманув і називавшися себе другими іменами. Він уже був і Юрій, він був і Олександр, і в нього було безліч імен, і схема була одна й та сама: скиньте мені завдаток, я до вас потім приїду. Жінка також, по-моєму, з Харківської області попала на нього на 12 тисяч гривень, вона йому одразу скинула 12 тисяч гривень за квартиру. І він також пропав. Можливо, моя заява допоможе хоч комусь, допоможе хоч одній людині. Жінка звернулася до поліції. Тут розповідають, справою займаються. Зазначають, в області почастішали випадки квартирних афер. Особливо цей вид злочину проявився тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, оскільки значно підвищився попит на оренду житла на західних територіях України, більш безпечних. За даний вид злочину передбачена кримінальна відповідальність. Це є стаття 190 Кримінального кодексу України. Щодо першої частини, то там мова йде про обмеження волі, але якщо такий злочин вчинений, до прикладу, повторно, чи групою осіб, або ж у великих розмірах, то тоді вже мова йде про максимальне покарання, як позбавлення волі. Щоб не стати жертвою шахраїв, правоохоронці радять ніколи не перераховувати передплату до знайомства з орендодавцем. Обов'язково перевіряти документи людини, яка вам здає нерухомість. Тим часом киянки Марія та Анастасія радять користуватись послугами ріелтора. Жінки сподіваються, що розголос їх історії допоможе бодай комусь врятуватись від шахрайських схем.